Олександрійська міська рада 10 травня зібралася на позачергову сесію. На порядку денному два питання – щодо засудження збройної агресії РФ та геноциду українського народу, а також визнання партії «Опозиційна платформа за життя» колаборантом. Однак ще до їх розгляду лідер цієї політсили у міській раді заявив про саморозпуск фракції. Прийняте рішення робота підписаного президентом України про призупинення діяльності певних політичних партій, члени фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя» прийняли рішення про призупинення своєї діяльності фракції у повному складі. Після цього депутати розглянули заяву щодо засудження російської агресії, яку вніс на розгляд Ради міський голова Сергій Кузьменко. Російська військова агресія принесла українцям моральні та фізичні страждання, спричинила загибель, каліцтва величезної кількості ні в чому невинних людей та дітей, руйнування наших міст та сіл. Цей військовий злочин – геноцид українського народу, який бачать і засуджують у всьому світі і який ні в якому разі не повинен залишатися безкарним. Депутати одноголосно засудили агресію Росії. Далі заслухали депутатів, які запропонували визнати ОПЗЖ колаборантом. Що нам пропонувало ОПЗЖ? Геноцид? Давайте дивитись по факту. Авторитарний режим Путіна? Тоталітарізм? Яку ідеологію зараз ми бачимо? Її там немає. Там є просто дебільна пропаганда. Визнати політичну партію «Опозиційна платформа за життя» та її фракцію в Олександрійській міській раді Кіровоградської області 8-го скликання колаборантами. Запропонувати депутатам Олександрійської міської ради, які входять до фракції політична партія «Опозиційна платформа за життя» в Олександрійській міській раді, прийняти рішення про розпуск фракції «Опозиційна платформа за життя» в Олександрійській міській раді та скласти повноваження депутатів Олександрійської міської ради. Даний проєкт рішення підтримали 29 народних обранців. 9 колишніх представників партії ОПЗЖ і далі матимуть статус депутатів міської ради, проте вже позафракційних. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.